Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про ситуацію на фронті та про потенційні масові загрози Запоребрика, які готують нам до свята, поговоримо з військовим експертом Олегом Ждановим. Пане Олеже, вітаю. Насамперед, з головного, чи Росія готує провокації до Дня Незалежності, чи готуватись нам до них? Вітаю. На жаль, да. На жаль, так. Це війна. І Росія буде використовувати будь-які способи для того, щоб впливати нас, особливо на нас, особливо збройним методом. Тим більше, що інших важелів впливу від Російської Федерації на Україну на сьогоднішній день не залишилось. Як може виглядати цей удар? Чи це будуть масові удари, як в перший день війни, коли полетіло сотні ракет? Ну, я думаю, що такого вже удара не буде, тільки по причині того, що Росія вже не здатна на такі удари. Скоріше за все, це будуть групові удари по деяких окремих областях України, чи містах України, чи об'єктах на території України. Як це буде проходити одночасно по всій території, чи періодично з якимись інтервалами, тут дуже важко сказати. Ну, я думаю, що Росія може застосувати весь арсенал ракет, які є в них сьогодні на озброєнні. Я маю на увазі як повітряного базування з літаків, так і морського базування з кораблів, так і сухопутного базування з пускових установок. Дивіться, тут ще така історія. Чи Росія підтягнула додаткову зброю до кордонів? Ну, на сьогоднішній день ми не маємо такої інформації, щоб вони підтягували. Єдине було зафіксовано переміщення комплексів протиповітряної оборони С-300, які можуть застосовувати перероблені ракети в клас «Земля-Земля» з дальністю пуску до 200 кілометрів. І вчора було повідомлення про те, що збільшено кількість засобів чергування з 3 до 5 в акваторії Чорного моря. 5 засобів, 5 носіїв ракет «Калібр» – це залп може, одночасний залп може складати до 40 ракет. Пане Олеже, я би ще хотів тут дуже зараз наголосити на це, що це, не як завжди, не історія про демілітаризацію, так? Що це може в будь-яку точку України прилетіти, в будь-який цивільний об'єкт. Так, цілком. І якщо ми звернемо увагу на статистику, от, до речі, зараз вона з'явилася, на один військовий об'єкт, на уражений російськими військами на території України, приходиться до 20 цивільних об'єктів, уражених російськими військами. І, до речі, оці обстріли міст наших, типу Миколаїв, Харків, Нікополь, Марганець, там, Ріхов, і інші, Краматорськ, Слов'янськ, це більше навмисне вбивство цивільних осіб і руйнування цивільної інфраструктури для того, щоб тиснути на політичне керівництво України, примушуючи його піти на капітуляцію на умовах Російської Федерації. Ще щодо російського тероризму, зараз ситуація на Запорізькій АЕС загрозлива. Пряме питання, чи вони можуть висадити АЕС повітря? Ну, думаю, що ні. Атомну станцію навряд чи, але зробити радіоактивний викид, так, цілком вони можуть. Ну, а це буде щось на кшталт як брудної бомби з викидом радіації. Особливість конструкції самого реактора не дозволяє там здійснити ядерний взрив в класичному розуміння. А ось такий взрив, як на Чорнобильській станції, да, цілком вони можуть зробити. Теоретично, да. Але є реакція західних країн, і особливо такий дуже сильний, на мій погляд, запобіжник – це вислов Великобританії і Сполучених Штатів, що вони будуть, якщо радіація дійде хоч до одної країни члена НАТО, то вони будуть рахувати напад, тому що, ну, в будь-якому випадку люди, які підпадуть під радіоактивне випромінювання, вони будуть уражені, і це може викликати летальний ісход. А це фактично вбивство і
напад на громадян країн-членів НАТО. Тому вони застосують п'яту статтю статуту НАТО, і НАТО вступить у війну з Російською Федерацією, захищаючи своїх членів. Тобто ви вірите, якщо це, не дай Боже, станеться, то таки НАТО офіційно своїми силами вступить вже в війну, так? Так. Я думаю, що якщо це станеться, то так. І навіть можу таку висловити припущення, що в результаті цього шантажу Росія може добитися того, що в кінці кінців в НАТО можуть прийняти рішення щодо введення військ на територію всіх наших атомних станцій, закриття неба над ними, для того, щоб унебезпечити в першу чергу саме НАТО. Ну, допустимо, зона атомної станції, там виставляється охорона і оголошується закрите повітря над, для прольотів будь-чого під контролем натовських військ. Відповідно, і засоби протиповітряної протиракетної оборони туди будуть розташовані на цих станціях. Ну, це як варіант. Було би для нас, це було дуже корисно, а для Європи і для НАТО це була би, я би сказав так, більш-менш стабільна гарантія безпеки. Пане Олеже, ще одна гаряча тема – це ліквідація чи вбивство, скажімо так, це буде правильніше, доньки Дугіна, це російський пропагандист, вона, зрештою, теж пропагандистка. Звинуватили знов українців, як завжди, ФСБ, мовляв, це Азов. Наскільки ця версія взагалі тримається купи, чи вона логічна хоча б трошки? Ну, ви знаєте, дуже дивно, ФСБ за добу видає повністю результати розслідування, що все вже відомо, хто замовник, хто виконавець, а потім передає всі матеріали до слідчого комітету Російської Федерації, які повинні провести оперативно-слідчі дії і з'ясувати, ну, слідство в цілому, і з'ясувати, хто замовник, хто... Дуже дивно так дивитися. Ну, те, що нас звинуватили, тут, в принципі, сумніву не було. Але там зараз є вже уточнення, і замовником цієї дівчини є спецслужби Великобританії. Тобто, фактично, Російська Федерація звинувачує британську корону в тому, що вони замовили цю доньку Дугіна, а Україна, начебто, руками українців виконали це замовлення. Так що тут ми вже тут на другорядних ролях, і на сьогоднішній день Росія фактично кидає виклик Великої Британії. Подивимося, як далі будуть розвиватися події. Хоча я скажу так, от я послухав там заяви російських пропагандистів, мені дуже сподобалася заява Сіманян, яка сказала, що треба негайно нанести ураження по центрам прийняття рішення для того, щоб запобігти таким заходам чи таким діям. А от я б її підправив, сказав, що головний центр прийняття рішення – це Кремль. От якщо ви нанесете удар по Кремлю, то ваші всі такі замовлення можуть бути скасовані. Абсолютно, абсолютно. Цього тижня знову ж таки влучили в Антонівський міст. Чи він взагалі ще тримається, чи він існує? Ні, він існує. Поки що немає підтвердження, що він обвалився. Але, я так розумію, там місцеві жителі кажуть, що було від 8 до 10 вибухів. І в міст влучили в саме той момент, коли там проходила вантажівка з боєприпасами. Вона здетонувала. І, ну, я думаю, що вантажопідйомність мосту знизилась фактично до нуля. Він сьогодні, якщо і залишився стояти, то він буде тільки пішохідним. До речі, і так якось непомітно пройшло те, що ще був удар по Каховському мосту через шлюз на ГЕС. Це два головних моста, які сьогодні більш-менш забезпечували це угруповання військ на правому березі. А на сьогоднішній день ми знов таки показали, що все це угруповання, до речі, саме чисельне і, на мій погляд, саме боєздатне, це регулярні російські війська, особливо там десантні війська присутні. Так от вони фактично заперті на правому березі. Якщо піти трішки далі на інший міст глянути, я так розумію, що оці вибухи в Криму тепер будуть абсолютно на постійній основі, на це в Офісі Президента натякнули.
коли вже там до Кримського мосту дійдуть? Ну, до Кримського мосту дійдуть, коли у нас з'явиться така зброя. Ну, ми очікуємо на ракети з дальністю пуска до 300 кілометрів. От. Але я розумію так, що Крим – це вже на постійній основі. Ну, до речі, ми поки що не маємо ніякого відношення до цих вибухів у Криму. Але я вам скажу, що Крим – це може стати тригером для початку паніки в Російській Федерації. Там в самому Криму сьогодні вже паніка. Вони там вже бігають по бомбосховищах, дивляться, вішають на стіни вказники, де знаходяться бомбосховища. От. Вони вже знають, що таке повітряна тривога. Це дуже добре. Повітряна тривога оголошується на території всієї України. Так що я жартую, що Крим повертається в Україну тим, що приєднався до повітряних тривог по всій території України. Так от, ці люди з Крима, вони зараз, особливо туристи, які тікають, вони роз'їдуться по всій Російській Федерації, вони розкажуть, що таке війна. Вони розкажуть, що таке повітряна тривога, що таке вибухи, коли виносяться вікна і двері в радіусі кілометра від місця вибуху. Я маю на увазі Саки, коли там вибухав склад Новофедорівка, коли склад боєприпасів вибухав. А це може спричинити початок паніки в Російської Федерації. Щодо паніки в самому війську російському, там уже 45 плюс добрих російських військових. Чи є ця паніка і чи є ким замінити 45 тисяч мертвих російських вояків, так? Адже добробати доволі складно набираються. Да, добровольчі батальйони дуже складно набираються. Скажу так, що на сьогоднішній день, я так розумію, ми починаємо досягати такого рівня нанесення втрат російським військам, коли вони не встигають поповнювати ці втрати. Ні в техніці і озброєнні, ні в особовому складі. І якість особового складу – це вже не підготовлені бійці, а це просто люди, які мають якийсь воєнний досвід, колись вони проходили службу там в якихось силових структурах або в Збройних силах Російської Федерації. Але їх навченість на сьогоднішній день дуже низька. Тому це для нас дуже добре і це створює певні проблеми. До речі, навіть наш Генеральний штаб відмічає, що розвідка доповідає, що в російській армії є велика проблема з добре навченими військовослужбовцями. Так що для нас це добре. І ситуація там, морально-психологічна ситуація, стає дедалі гірше. Є випадки постійного обманювання з грошима. Корупція процвітає і в окопах в Російській Федерації, і росте недовольство серед солдатів, що офіцери не подають дані для їх повноцінної виплати, як їм обіцяли. Плюс ніхто не хоче, командири не хочуть відпускати особовий склад не по закінченню контракта, не за власним бажанням. Тобто ж ситуація складається так, що це квіток в один кінець. Поки тебе не поранять або не б'ють, ти з цієї війни не поїдеш. І це деморалізує особовий склад. Так що ситуація у них залишилась. Ну, основне ядро, боєздатне ядро, за рахунок чого вони тримаються, це найманці. Це фактично от ті ж самі завербовані люди, але їм платять набагато більше грошей. Ну, поки що, подивимось, скільки російська економіка ще витримає оплачувати оцих найманців на війні в Україні. Пане Олеже, ми цього тижня також отримали знак про це, що буде чергова порція зброї від іноземних партнерів. На що насамперед варто звернути увагу? Варто звернути увагу на те, що це вже другий пакет допомоги, який містить в собі боєприпаси. Оце саме головне. І, до речі, наші військові висловлювали таке побажання, що головне, щоб не закінчились боєприпаси. Ні до хаймарсів, їх аналогів, ні до артилерії. І тут ми бачимо, що тут повний спектр. Там і боєприпаси хаймарс, і боєприпаси калібру 155, і боєприпаси калібру 105 мм. У нас вже є така польова артилерія Л-119 гаубиці, вони йдуть на заміну 122-мм радянських Д-30 і 2С1.
От, але у них дальність більше, і незважаючи на те, що калібр менше, потужність заряду більше. От, так що от, боєприпаси для артилерії – це дуже важливо. Протитанкові засоби, знову ж таки, джевеліни. Ну, можна відмітити, що з'явиться Тур-Тоу, Тоу-2. Це, я би сказав, такий собі, навіть легендарний в якомусь сенсі Тур. Він 70-х років, але він були модернізації, і цей Тур самий масовий в світі. І він був, застосовувався у всіх війнах, які були, і чи конфліктах, які були з 70-х років. Так що я не здивований, що він з'явився у нас. До речі, ТОУ-2 себе дуже добре зарекомендував в Сирії, коли горіли Т-90 російські від рук сирійського ополчення, яке застосовувало саме ці тури. Чи зараз достатньо в нас вже зброї, щоб йти в контрнаступ? Ні, на жаль, ні. Нам потрібна зброя, яка буде обчислюватися не одною сотнею. Розумієте, дивіться, ми фактично, для того, щоб йти в контрнаступ, нам треба сформувати новітню армію. От те масове переозброєння і навчання наших військовослужбовців за сучасними західними методиками організації ведення бойових дій, оце основа нашого успіху. І ми повинні от з тих людей, які пройшли навчання на Заході, ми повинні сформувати нові бригади, нові на західних комплектах озброєння, і тоді у нас з'явиться оцей ударний кулак для проведення контрнаступальної операції. Поки що люди навчаються, а озброєння ми досі очікуємо. Те, що йде сьогодні, як сказав генерал Залужний, головнокомандувач, це дозволяє нам впевнено вести оборонну операцію, що ми робимо на сьогоднішній день. І на сам кінець, пане Олеже, напередодні свята, що для вас буде перемогою? Перемогою для мене буде вихід на кордони 91-го року. Навіть якщо артилерійські там чи ракетні дуелі не закінчаться, а це цілком можливо, але для мене це буде перемога, що ми повернемо Україну в ті кордони, з яких вона починала свій новий шлях в найновішій історії України, вільної України. Пане Олеже, дуже вам дякую. Про ситуацію на фронті говорили з військовим експертом Олегом Ждановим. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь та коментуйте. Спокійного нам Дня Незалежності і надіємося, що наступного року вже його проведемо в Криму.